Управління державної охорони не підтверджує інформацію про прослуховування прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Про це йдеться у повідомленні офіційній сторінці у мережі Facebook. Зокрема, в управлінні записи називають фейком. Натомість очільник уряду сказав, що проти нової влади, цитую, «працюють багато людей». Кінець цитати. Сам Гончарук у відеозверненні так прокоментував цей касетний скандал. Останнім часом проти мене особисто і проти уряду розгорнулися масовані медіа-атаки в соціальних мережах та засобах масової інформації. Це свідчить про те, що наша команда на правильному шляху. Ми вже перекрили дуже багато корупційних потоків та схем. І не даємо грабіжникам продовжувати обкрадати країну. Вони вже втратили мільйони гривень. І щодня надалі втрачатимуть мільйони гривень тіньового доходу. Вони марно намагаються їх відновити, і це в них не вийде. Звертаюся до тих, хто бореться разом з нами, хто переживає за нас. Все буде добре. Пане Валерію, і звично у нас оця дискусія профани, тобто чи краще професійні, але злодії, чи непрофесійні, але не саботажники, а які не вміють професійно красти. Ну, краще взагалі порядні чиновники, які виконують свої функції нормально і не думають про те, де б заробити. З 2-мільйонною зарплатою в місяць? Ви запитуєте, тим. Я говорю, краще хто. Але це не про них. Ні про тих. Ну, на жаль. Що стосується цієї історії, цього скандалу, це взагалі, як на мене, така банальна, примітивна технологія, яка направлена на те, щоб все-таки зняти Гончарука і всю його команду. І це дійсно правильно. От мета правильна. Але чому банальна технологія? Тому що мені не сподобалася теза взагалі ініціаторів появи цього касетного скандалу, чи не знаю, цього запису, бо схоже на те, що все-таки їх опублікував Дубинський, так? Від нього пішов витік інформації, принаймні так пишуть у засобах масової інформації. І саме коли вони коментували, і він, і Бужанський, і пані Верещук, то вони говорили, що треба знімати Гончарука, бо він образив президента. За визначенням ця теза неправильна, тому що його знімати треба не за те, що він когось образив, за те, що він бездарно керує урядом. І наслідки цього керування ми бачили в бюджеті 2019 року. Дякую. Стосовно порядку... Будь ласка. Ви поставили важливе питання. Я б висунув версії. Треба висунути версії. Кому це вигідно? От мій колега почав про те, що це вигідно Коломойському, тому що Дубинський представляє інтереси в парламенті. І сьогодні... Так звана група Коломойського. ФУСА, там інші в розгорнутих блогах описують, що Коломойський мав би мститися Зеленському. З моєї точки зору, навпаки, Коломойський всіляко буде боротися за те, щоб Зеленський залишив цю команду стабільною, оскільки йому потрібно контролювати уряд. Він може і має можливості це робити, маючи своїх людей в уряді і в парламенті. Це вигідно Порошенко, і він миттєво показав, що, демонструючи своє алібі, що він підтримує уряд Гончарука. Знаєте, я професійний, знову ж таки, експерт в плані оцінки психології, поведінської психології людей, мотивації, скажу, що це виглядає таким чином, що я, не при чому. Звичайно, що це вигідно тим групам людей, які не вдоволені політикою в цілому влади. Тому що уряд сам по собі ще веде відставку, від цього проблема Зеленського нікуди не щезне. Проблема непрофесійності управління країною, відсутності розуміння стратегії нікуди не дінеться. Тому мова йде про те, що це може бути і ті сили, які би хотіли більш професійного технократичного управління країною.